Зранку 18 травня 1944 року до будинку, де жила сім'я Асана Джемілєва, прийшли радянські солдати. Всередині були тільки мати і 5 дітей. Погрожуючи зброєю, їм наказали збирати найнеобхідніші речі і вже за 15 хвилин покинути житло. Пізніше вся сім'я була вивезена в Узбекистан в товарному вагоні. Це спогади Асана Джемілєва, ветерана кримсько-татарського національного руху та брата лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. 4 квітня Асан Джемілєв в Бахчисараї на 89-му році життя відійшов у вічність. Про цю втрату повідомили у меджлісі кримсько-татарського народу. Він належав до покоління, яке попри вигнання, репресії та роки боротьби не зламалося і зберегло віру у повернення на рідну землю. Його життєвий шлях нерозривно пов'язаний із боротьбою кримсько-татарського народу за свої права, честь і майбутнє.